В інформаційному центрі РАЕС атомники поспілкувалися з дітьми, які через війну переїхали до Вараша і зараз навчаються в освітніх закладах міста. Їм розповіли про історію будівництва станції, роботу підприємства та його значення для економіки держави. Діти дізнались про затребувані на станції професії та де їх можна опанувати. Наш і був меседж в тому, щоб вони не губилися, не соромилися, зверталися і розвивалися. Можливо, дійсно, ці буремні часи якраз зараз для когось і будуть поштовхом у його наступному житті. Ця зустріч стала важливою подією у житті Михайла з Миколаївщини. Завдяки ній, каже хлопець, багато чого зрозумів та усвідомив. Можна сказати, що завдяки цьому заходу мене наштовхнули на певні дії. Я зрозумів, що треба вчитися. Під час заходу пролунала повітряна тривога. Усі перейшли в укриття, де продовжили спілкування з генеральним директором. Головами профспілкової організації та організації молоді учні запитували про особисті секрети успіху, книги, які вони читають, їхнє ставлення до спорту, а також які можливості для розвитку творчих та спортивних здібностей існують у Вараші. У любої молоді завжди є зацікавленість десь долучитися, щось зробити цікаве, десь бути частиною чогось, розвиватися і так далі. Дякувати керівництву станції, профспілки, що в нас у місті на наших об'єктах є можливість, є багато можливостей. У місті реалізується багато спортивних та культурних проєктів за підтримки Рівненської атомної електростанції. Працюють спортивні зали та секції. Кожен може знайти собі заняття до душі. Мешканець Борисполя Тимур планує активно проводити тут час. Планую садити на воєнний курс медицини і легка атлетика. Цікавою була зустріч й для старшокласниці Марії. Дівчина дізналась багато цікавого про атомну енергетику. Вона приїхала у Вараш до бабусі. Каже, задоволена навчанням і тим, що зможе продовжувати заняття спортом. Я з дитинства займаюся спортом. Це тхе-квондо і ТФ. Я член збірної України з цього виду спорту. Я срібна призерка чемпіонату Європи та переможець Кубку світу. Також Марія – срібна призерка чемпіонату України з кікбоксингу. Так як у Вараші функціонує клуб з кікбоксингу, планує, щоб не втрачати форму, продовжувати заняття. Під час неформального спілкування молоді люди познайомились один з одним та обмінялися контактами. На згадку про зустріч отримали іміджеву продукцію та солодощі.